Після року робіт відкрили трасу Луцьк-Радехів-Львів. Рік тому тут не було живого місця, шлях розбили вантажівки. Тепер на 60 кілометрах ідеальний асфальт, новенькі зупинки та освітлення. Цей ремонт був експериментом, де частину робіт фінансувала митниця. Дочекались. Вперше за півстоліття дорогу з Луцька на Львів капітально відремонтували. Ще донедавна вона була вся в величезних ямах з глибокими коліями від вантажівок. Тепер цей шлях не впізнати. Такої дороги ми ще за всю історію тут не мали. І зупинки, і ліхтарі. Воно все, що зв'язано з безпекою руху. Це перша дорога на Волині, яку відновили в рамках митного експерименту. З грошей від перевиконання митних платежів. За рік перестелили понад 60 кілометрів полотна. Шлях розширили, облаштували узбіччя, встановили зручні зупинки та освітлили придорожні села. Витратили понад 400 мільйонів гривень. В планах у нас по митному експерименту досить амбіційно, і вони, в принципі, виконуються. Ось, наприклад, вже на сьогоднішній день ми орієнтовно вже розуміємо, що в нас 480 мільйонів вже є від митного експерименту. Тобто, якщо все і надалі буде так іти, цей проєкт відбудеться. Цією трасою щодня їздять сотні вантажівок. Аби новеньке полотно прослужило довше, тут встановили єдиний на область пересувний ваговий комплекс, що у спеку контролює тонажність фур. До кінця року планують купити ще 3 таких комплекси. Порушників чимало, але є і відповідальні водії. Вважається, це нормальне явлення, тобто питань немає. Закінчивши нову дорогу Луцьк-Радехів, шляховики взялися за трасу на Устилуг, що веде до Польщі. Теж ремонтують капітально, працюють навіть у спеку. Є такі місця, які вкладаються в щебенева піщана суміш, потім нижній шар покриття, потім тільки кладеться верхній шар покриття. Є такі лоти, де тільки фрезерується і кладеться 2 шари. Новеньку трасу на Львів та ремонт ще однієї дороги інспектував віце-прем'єр Володимир Кістіон. Він наголошується зразок того, як треба працювати над відновленням українських шляхів. Митний експеримент показав досить добре, як в рамках держави України. По прогнозам на 2017 рік за рахунок перевиконання від надходження від митних коштів, буде долучено додатково на ремонт українських доріг більше 13 мільярдів гривень. Цього року за дороги взялися по всій країні. На це уряд передбачив понад 30 мільярдів гривень. Це втричі більше, ніж торік. Наступного року темпи обіцяють не сповільнювати. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.